Поруч з батьком сидів латиш, але тоді латиші, на жаль, іноземцями не були. Хоча ми з ним обмінювалися поглядами, але того разу нічого не вийшло. На зворотньому шляху також. Більше я нікуди не літала, тобто рік було втрачено. Не справдилося пророцтво. Бог став на твій захист, язичнице, амінь. Знаєш, найцікавіше, що я в це вірила. У тільки такий перший раз. Тому протягом наступного року принципово нікому не давала. А просили ще й як. Займали черги, наче за дефіцитом. Влітку ми знову планували вилітати до Криму. То пророцтво збулося чи не збулося? Розповідаю. Я вирішила не покладатися на примхи долі, тому придбала вібратор. Він звався Norelco Messenger OK 1970 року випуску. Не знаю, хто його виготовив, але він був точно іноземцем. Моя мати, мабуть, досі думає, що то був фен. Вона ним навіть пробувала користуватися, а потім заявила, що він погано працює. Norelco Messenger був яскраво жовтим, підключався до мережі, а також міг працювати на батарейках. Я його ледь дістала. Invented by a woman who knows a woman's needs. То ти? Так, цього разу обійшлося без парадних трусів. Я взяла його до літака і зробила це. А іноземці? В літаку були іноземці? Я не дивилася. У мене був свій. Знаєш, я з тих людей, яким подобаються синиці. Синиць, на відміну від журавлів, більше. І до Червоної книги, сподіваюсь, їх не занесуть. Принаймні, на мій вік вистачить. Приголомшений я мовчав. Я не зустрічав жінок, першим чоловіком яких був вібратор Norelco Messenger чи який-будь інший. А виявляється, така жінка сиділа поряд. Дружина мого найкращого друга. Боже мій! Господи, сподіваюся, Сара не з їхнього числа. Слухай, ти як хочеш, а я не можу назвати його першим чоловіком. На мій погляд, це взагалі неприродно. Де руки, губи, зрештою язик, де все? Хіба це можна порівнювати? Кастроване задоволення спати з вібратором, фуй. Дивлячися, із чим порівнювати? Колись я жила з Норвегом, він був рибалкою. Так от, коли ми кохалися, я мусила за ним спостерігати і попереджати його, тільки-но він збирався кінчати словом «підсікай». «Що-що?» «От тобі і що-що?» Тільки на «підсікай» він витягував з мене свого члена, наче вудку, і кінчав у повітря. Видовищно! Це як збивати білковий крем міксером, витягти насадку, але не вимкнути його. І прррр по стінах. «Підсікай?» Підсікай, тільки підсікай. Інакше привіт материнство. Я ж казала тобі, він був рибалкою. Ненавидів презервативи, мабуть, вони йому нагадували риб'ячий міхур, не знаю. Так от, з Norelco Messenger мені було набагато спокійніше. А з Тимофієм? З Тимофієм все було добре, не хвилюйся. Слухай, якщо все було добре, то чого ти чкурнула? Ти ж утекла. Пішла. Як тобі пояснити? Добре. Ти коли-небудь мешкав у бананово-лимонному Сінгапурі? Іноді уявляв собі, хоча ти знаєш, що лимонів там, в принципі, немає. Тимофій наче там народився. Еге ж, місце народження – бананово-лимонний Сінгапур. Ти знаєш, що він хотів, аби це записали в його паспорті? А в нашому холодильнику – ніяких бананів, жодного лимона, миша повісилася, і навіть їй не потрібна траурна сукня, яку я б змогла шити і продати. Слухай, він завжди працював і ніколи не говорив про те, що йому не вистачає грошей. А йому їх вистачало, бо він жив в бананово-лимонному Сінгапурі. Там дивне ставлення до грошей, примарне. Міг віддати гроші шахраєві або невдасі просто тому, що той дуже побивався. Міг купити тобі дорогий подарунок. Так, я знаю, ти про це не думав, але він витрачав гроші,
посміхаючись, наче святий. Хочеться вдарити, а соромно, та й за що? Знаєш, страшенно злися на себе за те, що як слід кортить вмолотити святому. Він посміхався, а я полювала на господарів собак. Перепрошую, вашому песику не потрібне зимове пальто? Знаєш, як деякі господарі на мене дивилися? Я не знав, тобто не думав, що все це сумно, бо я його кохала, але, як виявилося, в моєму випадку цього недостатньо. Він часто наспівував. Ось такі справи. В голові повно цифр, в гаманці жодної цифри. Людина здатна навчитися будь-чому. Голод – стимул кращий за будь-які амбіції. Ево, Евіто, ти мені сьогодні дуже допомогла. Справді, не смійся. Я зрозумів, яким я був глухим до всього. Не картай себе. Всі ми так живемо. На себе часу не вистачає. Хіба за таких умов вистачить часу на інших? У нас мало жертовності, інакше б ми не вижили. З іншого боку, якби не було жертовних людей, ми б також не вижили. Такі справи. Ти її кохаєш? Дуже. Але тепер от думаю, а чи буде цього достатньо? Для мене дуже важливим є особистий простір. Розумію. Але хіба вона це не поважає? Загалом поважає, але ці родичі, вони ж непогані люди, не без дурини, звісно, особливо Мілік, хоча й батько там, він зберігає дух Ієрусалиму в колбі, уявляєш? Одне слово, не бездоганні люди. Але я й сам клепкодефіцитний, як і більшість з нас. Амінь. Амінь. Слухай, повір мені, якщо дівчина не хоче тобі говорити про перший раз, то вона сама з собою також про це давно не розмовляє. Забудь. Не це є головним. Намагаюся зрозуміти. Втім, про свого колишнього чоловіка вона теж не розпросторікується. У мене відраза до військових. Терпіти їх не можу. От навіщо виходити заміж за вояків? Скажи мені, перша жінко. Єва полізла до своєї сумки і витягла паспорт. «Наприклад, для цього», – сказала вона. Я з цікавістю дивився на її паспорт, але нічого не розумів. «Для чого цього?» «Місце народження – Потсдам, НДР. У мене батько військовий, полковник. Його брат, майор, називав його через це місто Потс з Потсдама». Військові жарти. У погонах йде Мурло, це полковник ППО. Вибач, я про військових не в сенсі твого батька. Та хоч би і в сенсі. Я до 6 років мешкала в Потсдамі. Потім нас звідти попросили. Білі шкарпетки, лакове взуття та кенгурушка. Неподалік Берлін, інколи нам туди дозволяли наїжджати. Мама в Берліні сміялася спеціальним берлінським сміхом, бо це просто моє дитяче сприйняття мами та Берліну. Парк Сан-Сусі, о, цей парк Сан-Сусі. Я бавилася там у шикарну панну. І Бельведер, на стінці якого я видряпала, скільки ж там було цієї дряпанини. Тут була Єва, мене дражнили Євою Браун. До речі, коли керівництво дізналося, що батьки мене так назвали, їм дуже закортіло випхати батька на батьківщину, але щось там в них не спрацювало. А назвали мене мама не з міркувань релігійного чи нацистського фанатизму, а заради краси. Їй це ім'я просто подобалося. Мати називала мене дитиною парків, романсів та офіцерського мату. Так воно і було. А ще я вмію крокувати так, як почесний караул.
Будеш добре поводитися, продемонструю. Шкільний військовик був у захваті. Хоча, може, йому подобалися мої ноги, хто зна, кого в ньому більше було, військовика чи чоловіка. Я хотів віднайти свій паспорт, але я ніколи не тягав його в портмоне. Натомість там щось лежало, і я це щось витяг. Це був італійський чобіток Міліка. Ну, ти просто казковий принц, шукаєш попелюшку? Мені приміряти? Що це? Як тобі сказати? Завдання. Треба вгадати, яке тут позначене місто. Це твоя нова робота? Ні, це мій новий співмешканець, Еміль. Веселі дитячі забавки. Перевіряє якість моєї освіти. То його звати Еміль, і він любить розкидатися завданнями. Цікаво. Ти вже вгадав? Ні. Потрібен атлас, та я взагалі не впевнений, що варто цим займатися. Одного разу я вже відгадував його ребус. 25-15, що це? Зваблення неповнолітнього, коли тобі 25, а йому 15. Це парасолька. Чому? Два пара, п'ята нота, соль, літера К, 15 в абетці. Як тобі? Нічого. Хочеться 45. Що це? Квасоля. Ква – це ж якась четвірка, ну а 5 – соль. Ква – це жаби. Дуже дивно, що ти... Яке, наприклад, своє? Собаку. В мене є собака, дякую, з мене вистачить. То чужий собака. Тобі потрібен свій. Принесеш цуцика і доведеш, що ти господар дому. Хіба погано? Крім того, цуцик – то така істота, яка завжди буде на твоєму боці. Зголошуйся. В мене якраз є знайомі, вони можуть запропонувати нам чудового цуцика. Це ж доглядати треба, час мати. Часу в тебе багато, не бреши. Наче я не знаю, який в тебе режим. Чи він змінився? Не змінився. Живеш ти не один, догляд звіряткові забезпечено. Будете з Сарою особачені. Поїхали. Отже, ми поїхали, і через півгодини я тримав на руках це. Ви тільки погляньте, який шикарний янгол. Я поглянув. Шикарний янгол мав розмір моєї долоні та був подібний на рукавицю. Воно було біле в чорні плямки, не вміло гавкати, не вміло ходити і не добачало. А ще в нього були вії, смішні-смішні, коротенькі та чорні. Погляньте, який шикарний в нього ніс. Я глянув. Ніс був крихітним, якщо це взагалі можна було вважати носом. Відповідно до стандартів на цьому носику може вміщуватися тільки верхня фаланга великого пальця. Перевіряємо. Ну, кладіть, кладіть. Ваш цуцик, ваша фаланга. Шикарно. Єва повідомила мені, що я став володарем шикарного французького бульдоженяти. «О, це як в Нони», – сказав я. «Нони? А де ви живете?» – я повідомив адресу. «То ми знаємо, знаємо. Оділь Фернанда Маніоза Дуфле. Шикарна дівчинка, в неї бездоганна маска. Я погодився, що дівчинка шикарна, якщо мати на увазі Нону. Масок вона наче не носить, але варто придивитися». Потім я зауважив, що вони наплутали, бо нончину собаку звати Оладка. Вони розреготалися. Та, звісно, ноночка зве її, як заманеться, але за документами її собачку звати саме так, як ми сказали. А цього теж вже звуть за документами. Звісно, тримайте.
Зігфрід Даніель Гійом Лорд Фаунтлерой де Шато. Не екай. Ти можеш кликати його як завгодно. Це для документації. Єва поїхала зі мною. Мені потрібна була підтримка, щоб представити Міліку та гестапо Зігфріда Даніеля Гійома Лорда Фаунтлероя де Шато. Добре, супроводжуватиму тебе з лордом. Може, нове замовлення отримаю. Вашому ж спанієлю може знадобитися дощовик? А в мене всі зразки з собою, та й дощитиме незабаром, як не знаю що, сказала у відповідь на мою гостинність Єва. Щонайменше про інший погляд на дельфінів та китів, інший погляд на гестапо, численні погляди на Єву. Це хто так вправно шпарить? Еміль. Напевно, щось німецьке, дослухалася Єва. От спасибі, це сарабанда для струнного оркестру та фортепіано Генделя, поінформував я Єву, передавши їй шикарного янгола. В мене воно куняло, а потрапивши до Євиних рук, схопило її за пальця, потім відсахнулося від нього і стало роздивлятися. Сам я намагався відшукати ключі. І думав про те, що якби Гендель користувався не нотами, а літерами-словами, я вже міг би його дослівно цитувати і набути в певних колах репутації інтелектуала. Думаю, що така людина, як Гендель, відвертої дурні не писала. Таллій точно був би вражений. «Привіт», – сказав я голосно. «Я ж бо вічлива людина, готую інших до своєї появи, тим паче до раптової появи чужих». І полоскотав батерфляя за вухом. Він до мене принюхувався, потім подивився на Єву. «Террі, це Єва з янголом. Єво, це батерфляй. Террі», – оголосив я. Спаніель був заінтригований. «Скажи йому, щоб не надумав стрибати. У мене дорогі панчохи. Террі фу свої», – видав я арсенал, на мій погляд, досвідченого собакаря. Я би сказала, що янгол може злякатися, тут затемно. Незнайомий дорослий собака, треба випустити його на підлогу там, де він буде жити, щоб було світло. Ми почовгали до кухні, Террі скавучав та цокотів кіхтиками. Еміль припинив грати і підвівся. Було очевидно, що Єва... «Ой!» – зойкнув малий. «Яке ж воно шикарнюче!» І доволі неввічливо вихопив з рук потенційної богині потенційних полюцій шикарного янгола. «Це твоє?» Террі фактично затяг весь запах малечі собі до носа, але не гавкав і не ображав його. «Фух, я трохи цього боявся!» Хоча всі ці самовпевнені собачі швачки, собачі лікарі та заводчики чемпіонів переконували, що знайомство відбудеться без проблем. Раптом нас зустрів би батерфляй, перейнятий мисливськими інстинктами. «Ні, це Павлове», – посміхнулася Єва. «Клас! Малий сяяв». Тим часом до кухні завітав Геннадій Станіславович власною поважною персоною. Чи він був так одягнутий увесь день, чи почув жіночий голос та перевдягнувся, але вигляд він мав майже такий шикарний, як у янгола. Білий светр, м'які штани, засмаглий брюнет, забране хвилясте волосся, елегантний мачо. Я відчув, що Єва ним зацікавилася. Взагалі я вперше подивився на гестапо, не як на нахабного нальотника, дивакуватого професора та батька виплотка пекла, читай Міліка, а просто як на чоловіка, очима сторонньої людини. Краще частіше дивитися на нього очима сторонньої людини, бо ставлення змінюється кардинально. «Доброго вечора», – приязно пророкотав він.
Геннадій, батько Еміля, дядько Сари. Бачте, змушені були просити тимчасового притулку у чоловіка моєї племінниці. Єва. О, вимовив гестапо. То було непросте «о», то була висока шана Євчиному імені. Вид гестапо, підвид гестапо сексуальний. Цього мені ще бракувало, вони ж не збираються фліртувати. Чи збираються? Батьку, дивися, Мілік, славімо його. Так і що це в нас таке? Террі, не заважай, без ревнощів, старий, без ревнощів. Французьке бульдоженя. Навколо мене скупчилися люди, яким вгадати породу собаки, раз чхнути. Естапо подивився на Єву. А от зараз на тебе чекає сюрприз. Це мій, Геннадію Станіславовичу. Вичавив себе гестапо. Звісно, я не сподівався отримати таке саме «о», як Євине, але міг би розщедритися на інший звук, ніж «е». Не знав, Павле, що ти маєш намір завести собаку. Якби знати, не поїхали б в Карпати, гигикнув я. Це була моя підсвідома мрія, яка зимовим морем спала собі і спала, і от нарешті вийшла сьогодні з берегів, і бабац, маю шикарного янгола. Я завжди говорила Павлові, що собака йому необхідний, зауважила Єва і почала озиратися навколо. Це був спеціальний погляд. Наприклад, я відразу збагнув, що вона шукає місцину, де б сістися. Гестапо, також не бовдур в таких речах, зрозумів це і підхопився, парубок моторний. Нема нам чого стояти, думаю, можна вдатися до аперитиву за знайомства. Емілю, влаштовуй собі годинну перерву і знайди щось до кави. Єво, якому напою надаєте перевагу? Естапо так всміхнувся, що якби він так всміхнувся мені, я б уже шукав, чим би мені захистити честь власної дупи. Єва йому також всміхнулася стриманіше, але... Щоб до голови не лізли усілякі підозри, я поліз шукати напої. Яким же було моє здивування, коли я побачив на полиці три пляшки Барадеро Аньєхо, К'янті, Мартіні Екстра Драй і кілька пляшок білого французького сухого вина для формування ностальгійного настрою. «Оце так!» – вигукнув я і схвально подивився на гестапо. Втім, він на мене не дивився. Вони з Євою сервірували стіл. Малий, як то кажуть, шамрав по квартирі. Нарізав яблука, яблука зелені, що приємно. Ще один бал Геннадію Станіславовичу, старому ловеласу. Виявляється, всі ці легенди про неуважних професорів Ментелеп – брехня. Розрізав навпіл ківі, а в кожну половинку встромляв кавову ложечку, щоб зручно було виколупувати м'якуш. Лимон, банани – куди ж подітися від бананового лимонного Сінгапуру в наші часи? Горішки, галети і маленькі канапки з анчоусами, мигдалем та кропом. Хочу зауважити, що я так і не наважився їх скуштувати, тож і вам не раджу, хоча ніхто з тих, хто їв, не потруївся. Коли ми всілися і чарки було наповнено, я вирішив прояснити статус Єв. Єва зареготала. Гестапо так на неї подивився, що, мабуть, уже знає, чи видаляли їй гланди. Коли вона заспокоїлась, це сталося не дуже швидко, шикарний янгол, наприклад, за цей час встиг прокинутися та зробити калюжу, вона сказала, «Я фактично померла, дружина». «Це в якому сенсі?» – схаменувся гестапо після розгубленої мовчанки. «В сенсі мого чоловіка», – відповіла вона. Старому це сподобалося.
Міліку теж. Він сказав, що це може бути дуже зручним. Єва повернула до нього свою голівку, волосся ковзнуло по шиї, і я знову здивувався, як воно не ріже їй шкіри. «Тобто?» – запитала вона. «Взяти, наприклад, Жоріка. Павле, пам'ятаєш, я тобі розповідав, як бачив, що він горить?» Я приречено хитнув головою. «Почалося. Так от, він постійно зраджував Неонілку. Це його дружина», – пояснив він Єві. «Старенька Саранська її попереджала, коли Ніла виходила за нього заміж, що в нього між ніг не член, а шлагбаум. Тільки якась жінка підходить, ласкаво просимо, хутко підіймається». Бачити вираз Євиного обличчя було суцільним задоволенням. Хай усвідомить, з ким мені доводиться по-християнськи ділити помешкання. Естапо розливав напої. «Жорік всім своїм лівим бабам казав, що Неонілка померла. Правда, він боявся, що вона дійсно помре. Коли він часто її ховатиме, то називав її різними іменами. Галина, Катруся, Лора, Клеопатра. І одного разу ускочив. Він познайомився з однією пані, звалася вона Марго. Він в неї закохався, а вона все йому не давала, бо була порядною дівчиною. Емілю, застеріг Еміля батько, перший раз чую, щоб старий хоча б якось відреагував на Емільчині побрехеньки. Та батько, що я такого сказав? Це ж правда життя, заперечив малий та продовжив. А Жорік, щоб її звабити, почав скаржитися на те, яке важке життя у вдівця. А вона почала плакати. А він побачив, що дівка вразлива, отут все спрацює, і сам зарюмсав. Жорік міг заплакати за будь-яких умов. Так от він плаче, примовляючи: «Бідна моя Людмилка, як мені без тебе жити, скажи?» І тут йому каже, не Людмилка, а Марго: «Як? Яка Людмила? Вашу ж дружину Георгію звати Неоніла?» Жорік почав брехати, вщент забрехався, сказав, що дійсно колись в нього була дружина Неоніла, а потім Людмила, а зараз він птах вільний, бо всі його кинули. Виявляється, ця Марго була донькою Неонільчиної колеги. Якось в дитинстві вона бачила Жоріка. Він на неї уваги не звернув. Жорік на бабів звертає увагу тоді, коли, ну, малий невпевнено подивився на Єву. «Що?» – запитала вона. «Ну, коли між ніг лється, дівча сміється, дяка небо блакитне, що я невагітна, розумієте?» Навіть я відчув погляд гестапо. Еміль також, тому й почав викручуватися. «Це примовка така, просто примовка. Це не я вигадав. Мене навчила Сара». Гестапо дивиться на мене, наче я винний в тому, що Сара навчила вульгарних примовок його дитину. Мабуть, думає, що то я її навчив. Але говорить він не до мене. «Емілю, або ти зараз, по-перше, вибачишся перед Євою, а по-друге, завершиш цю історію пристойно, або підеш до своєї кімнати, я чекаю». Батьківський гнів. Приборканий Еміль щось нерозбірливо буркотить, а потім продовжує звичайним голосом. Того вечора Жоріку щодо давання не пощастило. Марго розповіла своїй мамі про те, на кого вона натрапила. «Уявляєш, що в Жори, який Неонілин Жора, нова дружина, вона померла, Людмила зветься. А її мати каже: Марго, розумною будь, не верзи дурниць». Потім вони довго з'ясовували, хто з них верзе дурниці, а вже потім мама Марго потелефонувала Неонілі. Жорік втік тоді ночувати до нас, скиглив, що всі його неприємності через бабів, бідкався мамі, що це ж треба так спалитися, він кілька разів сам себе спалював, а от нещодавно вже й Неоніла спалила його остаточно. Я чекав, що на це скаже Єва. Єва сказала, що час годувати шикарного янгола.
«До речі, Павле, а ти його вже назвав?» – озвався гестапо. Я про це не думав, тому сказав перше, що прийшло до голови. «Зіг!» «Хайль!» – відгукнулася Єва. Мовчання зустріло наші поодинокі голоси. «Це, звісно, жарт?» – запитав гестапо. «Чому жарт?» «Це нормальне скорочення», – вдався я до пояснень. «Павле, вибачте, Єва, що я вимушений про це говорити у вашій присутності. Павле, ви, мабуть, помітили, що наша родина, як би вам це сказати, ну... трохи єврейкувата, чи не так?» Еміль висловився простіше. «Ти б його ще Адольфом назвав». Я мовчав, бо про таке не думав. «Павле, оскільки ви певною мірою є частиною нашої родини, принаймні поки що, і найближчим часом я змін вашого статусу не бачу, мені здається, варто було б утриматися від подібних вчинків». «Вибачте, це просто скорочення». Вигляд зараз у мене був такий самий, як в Еміля під час виправдовування щодо просто примовки. «Я переконана, що Павло не мав на увазі нічого поганого», – впевнено втрутилася Єва. Вона тримала мале позенятко на руках. Воно поїло і кліпало очима. «Давай назвемо його Зізі». «Зізі? Це ім'я французької повії. Не буде він ніяким Зізі. Зізі, Зузу, Фруфру, Жужу. Пху! Сам ти, Емілю, Зізі». Єва торкнулася рукою скроні. Жест її означав «хлопчиська». Звісно, що гестапо цей жест не стосувався, тому він із задоволенням зробив їй коктейль з вермуту. «А як щодо Зі?» — запропонувала вона. «Що це за ім'я Зі?» «Нормальне ім'я. Я сказав, що це мій собака, і я сам дам йому ім'я, подобається це комусь чи ні». Деякий час ми пили мовчки. Щоправда, гестапо час від часу щось тихо мимрив на вухо Єві. «Слухайте», – сказала вона, – «а Тері не потрібен комбінезончик чи дощовик? Я вмію шити зручний одяг для собак. Конче необхідний». Гестапо – спритний хлоп. «Тоді тримайте Янголя, і поки Павло думає, ми знімемо мірки з Террі». І почала знімати мірки. Коли вона присіла, то ледь не розквецяла колінами свого лоба. Такі вже в Єви були довжелезні ноги. Полонські не вірили власним очам. Потім Єва сказала, що мусить йти, і подякувала за гостинність. Полонські сказали, як же кава, і вона залишилася на каву, яку варив я. «Його зватимуть Зіггі. Це вас не образить?» Полонський, який розповідав Єві про зміни клімату в країнах Західної Європи і вплив цього процесу на шкіру, не відреагував, а Еміль сказав, що ім'я Зіггі – подібне до імені собаки, який ніколи не здається. Питання вирішено. Я обережно забрав Зіггі з колін Геннадія Станіславовича, не без задоволення помітивши кашомолочну пляму на його стиляжних штанцях. Еміль притяг подушку з пуфіка, і ми влаштували малече ліжко. Тут я помітив, що Емілю теж не до вподоби той факт, що гестапо підгортає квіточку Єву. «Перепрошую», – голосно заявив він, – «мені треба займатися». «Синку, можеш сьогодні трішечки порушити режим? Дозволяю», – прорік великодух гестапо. «Ні!» – і залунала сарабанда для струнного оркестру та фортепіано Генделя. «Ще за дверима я впізнала в цій музиці німецькість», – тихо промовила Єва. Вона наче причарувалася музикою,
і від того настільки відкинулась у фотелі, що її плечі ледь не торкалися гестапо. Цього ледь було цілком достатньо для того, щоб він поплив, а я потроху скаженів. Тому взяв мобілку, вони однаково потякали про Генделя та німецькість його музики, а також про те, як важливо сприймати музику, кому це дано, а кому ні, і спокійно набрав СМС до Талія, коротко. Г.Ф. Гендель. Я сподівався на те, що Талій виявиться не настільки змученим бардами, що чхне на все та нап'ється. Тириринь. А от і Талій, малята. Коли говориш про Генделя, то перше, що варто пригадати, музикувати він почав у 7 років, а вже в 9 був композитором. В 20 написав першу оперу «Амелія», після цього повандрував до Італії навчатися. Як не дивно, майже все своє життя композитор мешкав в Англії. Там його поховано з великою шаною. Спадщина Генделя – 50 опер, 23 ораторії, безліч хоралів, органних концертів та розважальних творів. Про китів я допишу вночі або завтра вранці. А зараз мені треба зробити все, щоб з гестапо та Єви не вийшла смачненька канапка. Німецькість? Я виразно проговорив це слово. Не можу сказати, що вони жваво відгукнулися на мою репліку, тому я набрав повітря у легені та почав. Не знаю, про яку німецькість можна говорити, якщо Гендель фактично був британцем. Він носа в Німеччину не показав і похований, як велике ЦБ, у Вестмінстерському аббатстві. Це справило враження, ще пак. Гестапо не очікував, що я настільки обізнаний в музиці. Хоча вчора на прикладі віолончелі я намагався донести до нього інформацію, що не такий вже я музико-нуль. Хіба всі знають про існування Йо-Йо-Ма? Сумніваюся. То що? Це Єва. Єво, ну, сама подумай. От ти народилася і кілька років мешкала в Німеччині, діставши на все життя насичення німецьким духом. Те саме трапилося з Генделем. Британськість – от що можна почути в його музиці. Почути? Можливо. А от відчути німецькість – ти ж не думаєш, що моє перебування в Німеччині зробило з мене німкеню? Еміль, знай собі, грав. Міцні нерви. Я сказав, що, на мій погляд, Єва має щось від німкені. Навіть багато чого. Гестапо почав заперечувати. Тоді я обрав краще, що може бути в німкенях, звісно, що на мій погляд, і приписав ці риси та звички Єві. Яка вона практична, охайна, які в неї правильні риси обличчя, вроджене почуття стилю, які в неї гарні ноги, як вона спритно бігає. І головне – спина, який в неї твердий вираз спини. «Подивимося?» «До чого це ти хилиш?» – запитала вона. Це було не найкраще запитання. Я хилив до того, щоб вона хиляла додому, але вона туди не збиралася. А такі люди, як я, не можуть нікому відверто вказати на двері, тим більше дружинам своїх кращих друзів. Навіть майже померлим дружинам з Тернополя. Розмова втрачала заданий напрям та сенс, тому, щоб не створювати пауз, я запитав у гестапо, чи не на честь опери Генделя «Амелія» вони нарекли Еміля. Еміль спромігся, не припиняючи грати, покрутити пальцем біля скроні і рипнути в мій бік придурок. Цим запитанням мені дечого вдалося досягти. Я не можу сказати, що вдалося відволікти гестапо від Єви, але він згадав про дружину. Він сказав, що ані він, ані Міла, то матір Еміля звати Міла, я цього не знав,
не були прихильниками Генделя, хоча він вважає, що це високоякісна музика. Здалося, Єві не сподобалося, як цей суб'єкт лагідно вимовив ім'я дружини. «Мила Міла. Мене назвали на честь мами, щоб ти знав, почув я Еміля. Бо мамчине повне ім'я Емілія. На мій погляд, називати дітей своїми іменами є майже збоченством. Люди, які так роблять, мають у собі велетенське его. Зазвичай це властиво чоловікам, і зазвичай вони називають своїм іменем хлопців. Хоча цілком ймовірно, що через чоловічий егоїзм з'явилися такі імена, як Євгенія, Валерія, Валентина, Вікторія, Олександра, Слава, Іванна, Богдана, і це далеко не повний перелік. Наше «я» сильніше за «я» середньостатистичної жінки. Але мати Еміля не з таких, хоча я 100% впевнений, її назвали на честь якого-небудь дідуся Еміля. Не з таких була бізнесова партнерка Інни, до мами Еміля подібна Лариса, яка назвала свого сина Іларіоном. Підступний вчинок щодо хлопця. Я подумав, чи здатний я назвати власну доньку своїм іменем. Павлина Дудник. О, Господи, Боже мій, ні за що. Чи це я зараз так думаю, а потім почну наполягати з піною біля рота? Тільки Павлина... У мене зриває дах. Єво, а ти єврейка? Я питаю тому, що ім'я в тебе єврейське, весело запитав малий. Треба віддати їй належне, вона не стала його лупцювати. Вона повідомила, що навряд чи. Оскільки її батько був військовим, серед євреїв професія не дуже популярна. Його випустили за кордон працювати, що взагалі було неможливим для євреїв наприкінці 60-х років. З усієї родини умовно єврейське ім'я тільки в неї Єви, врешті умовно українське. Це які? Доскіпливий, малий. Микола, Іван, Нуля. Щойно я закрив за Євою двері, як Геннадій Станіславович підхопився. «Що ж, панове, піду гуляти з Террі?» Естапо почав збиратися, а я подумав, що вони з Євою змовилися і зараз здибаються. «Е, ні, пройдуся з вами, Зіґі також треба вигуляти». «Ви що, не можна поки що з ним гуляти? Ви йому щеплення не зробили? Хіба вас не консультували ветеринари?» «Консультували, направду, дали пам'ятку. То сідайте та читайте, собака – відповідальність». «Упізнаю, гестапо, старий Маруда. Тоді вийду з вами покурю, не здавався я, щоб не закурювати тут малого. Я не хотів пригадувати те, що Єві тут курити дозволялося, незважаючи на мармезування Міліка. А ви що, на сходовому майданчику вже не курите?» «Ні, я звик або вдома, або на вулиці. Ну, ходімо». І ми пішли. Непривітний гестапо, який перевдягнувся в джинси. Йому вони пасували. Радісний Террі, спантеличений я. Я взагалі не міг сформулювати, чого мене дратувало те, що Єва хотіла звабити Полонського, а Полонський хотів звабити Єву. Зрештою, мене це не стосувалося. Тимофія також не обходило, тобто мені не потрібно було ставати на захист честі друга, але я втручався та злився. На вулиці гестапо відпустив Террі з повідка. Я йшов поруч. Нічого, якщо палитиму. Це ваші легені. Єви я ніде не бачу, але це не означає, що можна розслабитися. Я закурив. Мені здається, чи я вам дійсно не дуже подобаюся? Гестапо здивувався. Я не замислювався, подобаєтеся ви мені чи ні. В будь-якому разі я вам вдячний, що Еміль може грати, мені є де працювати, ночувати, приймати гостей.
Сара з вами щаслива? Я не думаю, що ви мені не подобаєтеся. Просто ми належимо до різних вікових та смакових груп. Тому інколи мене щось дратує, а часом і вас, чи не так? З Євою у вас також різна вікова група. Та й смаки, не думаю, що збігаються. Вона жінка. У них немає вікових груп. А щодо односмаковості, в даному випадку це також не головне. Вродлива чи не так? Вродлива, хоча дивно вдягається. Я задав дівчині бюстьє та міні-штанці. Вона з вами фліртувала. Вродливим жінкам необхідно фліртувати, їм це пасує. А ви? А що я? Ви з нею також фліртували? Звісно, інакше її флірт не був би повноцінним. Настрій було б зіпсовано. По можливості, кожен чоловік повинен возвеличувати жінку як богиню. Так мені здається. Крім того, це приємно. Особисто мені флірт додає легкості. Легкість – дуже важлива складова для мого характеру. Мені її бракує. А вам, Павле, ні. Вам бракує впевненості, якщо хочете. Хочу. Хто ж не хоче впевненості? Я розумію, що ви іронізуєте, але мені ніколи не вдається віднайти щось дотепне в такій іронії. Гра словами не для мене, вибачте. Та нічого. До речі, можете мені тикати. Дякую за пропозицію. Я спробую, хоча мене це не надихає. Террі, хлопчику, що ти там робиш? До мене? Мені дійсно хотілося, щоб він звертався до мене на ти. Тоді наші стосунки були б природнішими, на мій погляд. Мені здається, що життя – це натягнутий канат через прірву, а впевненість – це страхувальний трос. Наче він є у кожного, але дехто постійно смикає за нього. Є чи нема, а чи не заслабкий – це невпевненість. Дехто не смикає ніколи, трос йому не потрібний – це самовпевненість. Я з тих, хто посмикує, та все одно йде, а ви – А я обираю твердий ґрунт. Канат над прірвою для романтиків, Павле. З тросами ці романтики чи без? То ви романтик, пане Дудник. За час нашої прогулянки Еміль встиг прибрати кухню. Оперативно. «Ти відгадав?» – запитує він, і я згадав про італійський чобіт. «Ні, зараз сяду працювати. Залишиться час». Спробую відгадати. Працювати з касатками? Так, з касатками. Павле, ви прочитали інструкцію з догляду за цуциком? Я сказав, що продивився. Тоді ви готові до першої цуценячої ночі? Естапо усміхається. Я вам просто раджу заздалегідь зробити молочну суміш, бо воно прокинеться несподівано і вимагатиме їжу. «Він влаштує тобі манси», – каже Еміль. «Це що таке?» Зігі тим часом досліджує миску Террі. Той застережно гарчить. Ого, зараз він його проковтне. Треба, кидаюся я на допомогу. Та нічого не треба, заспокойся. Вони між собою поладнають. Террі розумний. Він усвідомлює, що перед ним цуценя. Це не Яшка-пляшка. Він коли гра... Так, не хочу чути про Яшку, не хочу. Чого він пляшка? П'яниця, як дядя Алік, чи як його там. Якщо не хочеш чути, то не почуєш, а історія цікава, між іншим, бурмоситься Еміль. Добраніч, проказав гестапо. Він наливає собі склянку мінеральної води, додає трохи меду. Добре, кажу я, розповідай про свого Яшку. Ти однаково коли-небудь укинеш слівце про нього, я тебе знаю. Малий гмикає.
Зіґі намагається зрозуміти, чого йому більше кортить – зробити калюжу чи вкластися спати. Теж мені Гамлет. Вклався. Так от, коли Яшка-пляшка грає з дітьми в карти, зі своїми дітьми, своїх у нього немає. А хто йому дозволяє грати з чужими дітьми? Та нікого це не хвилює. От коли він грає і програє, він наче казиться, криє всіх матом, говорить, що повбивав би. Та тобі просто фарт йшов, йолопе малий. Та й взагалі я прихворів сьогодні, очі болять. А коли виграє, зве себе королем. А от коли йому кажеш, що він переміг, бо дорослий, то він верещить, що все, він не хоче такого чути, і більше грати ні з ким не буде, і забудьте його адресу. Да. А скільки йому років? 52. Зрозуміло. А тобі він хто? Він не більш старенькою Саранською. До речі, вправний ветеринар. Я тобі телефони його на холодильник наліплю, про всяк випадок. А старенькі Саранські, до речі, хто такі? Як хто? Це мої бабєта та дідусо з боку мамулянці. Хіба ти не знав? А чого ж тоді, мале, ти потякало, ти звеш їх старенькі-саранські, а не дідусь та бабєтта? Тому що в мене є інші дідусь та бабуся, полонські, але вони молодші за саранських, тому вони не старенькі. Ми їх називаємо ляхами. Слухай, я вже втомився, а мені треба працювати. Йди спати, бувай. «Добраніч», – сказав Еміль Чемний, – «я зробив собі кави, нарешті, хатня кава, моя кавоварка», і розкрив лептоп. У поштовій скрині було кілька листів, втім неважливих. «Почекають», – подумав я, але сам вирішив написати одного листа – Ромкові Аврамовичу. Саме в його справах Сара вирушила до Мексики. «Ромку, привіт! Слухай, що там з народом, який твоїми молитвами запроторено до Мексики. Ні в кого не працюють мобілки. Насправді я перевіряв тільки зв'язкоздатність Сариної мобілки, і гадки не маючи, чи поїхав від Ромка з Сарою хтось інший. Оскільки Ромко про нас із Сарою не знав, доводилося маневрувати. Потім я написав листа Тимофієві. Сподіваюся, що його коліжанка не читає його пошту. Я написав, що бачився з Євою, що вона має чудовий вигляд, про нього нічого жахливого не каже, збирає іграшки Happy Meals, як і раніше, і буде швачити дощовика для спанєля родичів Сари. Потім я трохи подумав і додав, що в мене тепер є собака. У Тимофія колись також був собака, фокстер'єр Чарлі. Славетний він був тим, що, коли їхав у ліфті, стрибав на двері, гавкав, як навіжений, та клацав зубами, тому ніхто з мешканців будинку, поки Тимофій з ним з'їжджав, ліфт не викликав. А коли вже сталося так, що не почув і викликав, відлітав у бік, аби Чарлі не вчепився в чийсь одяг. Особливо обережними були чоловіки, бо Чарлі так натренувався у стрибках, що щелепа його майже торкалася паху. Жахливо. Я почухався. В кишені джинсів щось було. Візитівка Єви. Індивідуальний пошив одягу для ваших улюбленців. Ну, коли вже працює пошта? «Привіт, Єво», – написав про тебе Тимофієві. «Я не сказав йому, що ти намагалася вчепитися в старого Полонського, але хочу тобі сказати, що виглядало це огидно». Крім того, йому не подобається стиль твого одягу. Загалом, був радий тебе бачити. Дякую за шикарного Янгола. Годинник натякав на близьку північ. І я отримав листа від Єви. Відьма. Вона написала: «Підкрадій один». Загалом, я також рада. Що таке «підкрадій»?
Ромко та Тимофій або спали, або займалися чимось цікавішим за листування. Нічого, колись вони це отримають. 3.14159265353 дар. Цілую. От підкрадійка один. Я не можу змагатися з нею в подібних ребусах. Це вище моїх сил. Але все одно останнім словом було моє, бо я надіслав їй цілую, на яке вона не зреагувала. Кишка затонка. І з цим я впорався. Тепер відкриємо файл Оркінус Орка. Подивимось, як там справи в Зіґі. Ворушить носиком, наче спить. Сенсація! Кити та дельфіни – педофіли. Закамуфльоване відоме спливає на поверхню. Саме так починалася моя стаття для Талія. Всім відомо, що кити та дельфіни люблять гратися з дітьми. Контакт з ними використовують в багатьох реабілітаційних програмах. Неодноразово можна побачити, як дельфіни підпливають до узбережжя та заграють з дітьми. Цікаво, що ніхто досі не поставив просте запитання. Навіщо це потрібно дельфінам? Діти люблять все нове і незрозуміле, а от навіщо дельфінам діти? Чому дельфіни дозволяють невідомим тваринам, саме так вони повинні сприймати дітей, гратися з ними? Варто сказати, що легковажно до цієї проблеми ставився і кінематограф, і мультиплікація. Другом дітлахів змальовано кита Віллі у стрічках «Врятуйте Віллі» та «Врятуйте Віллі 2». Дружба дівчинки та дельфіна поетично оспівується в мультиплікаційному фільмі «Дівчинка та дельфін». Невже нікому ніколи не видалося це підозрілим? Те саме стосується стрічок «Озеро на дні моря» та «Підводні берети», а також найвідомішого мультфільму про пригоди китеняти Мобі Діка. Варто зауважити, що всі ці стрічки або американського, або радянського виробництва. Чи це не свідчить про те, що великі держави використовували потяг китів та дельфінів до дітей з певною метою? Можливо, це один з проєктів, породжений холодною війною. Цікаво, що відомий знавець як тваринного світу, так і світу дитини Стереган Кіплінг віддав людське дитинча Мауглі на виховання до вовчої зграї, бо знав, якщо вони його не зжеруть, він зростатиме як звичайне вовченятко, тобто це катастрофічно не позначиться на його психіці. Якби з китами та дельфінами було все добре, як нас постійно запевняють псевдовчені, невже класик не зрозумів би, що віддати Мауглі на виховання китам значно природніше і безпечніше? Ні, він був переконаний, що така дитяча травма, як зґвалтування, не минеться, і її не можна буде закамуфлювати жодними побрехеньками. Мауглі стане приреченим. Настали інші часи, і всім нам слід замислитися над дивною сутністю потягу велетней морів до наших нащадків, та нарешті оголосити правду. Я хотів підхопитися, побігти до своєї спальні та зробити з Міліка другу ковдру, клаптикову, але не зміг, бо не відчував кісток. Я на хвилину уявив вираз обличчя Талія, що вчитується в цей кито-шедевр. Обличчя Талія, який до вчасності та якості поданого матеріалу, ставиться з таким самим підвищеним пієтетом, як до блиску власного волосся та взуття. Я б там більше не працював, мабуть. Талій пригадав би мені навіть те, що я спав з його секретаркою. З іншого боку, не думаю, що мій секретарко-гріх міг би змінити наші з ним стосунки, але у поєднанні з китами-педофілами це могло б вибухнути. Я сидів та перечитував останній абзац свого файлу. Ганяв курсор екраном і от тоді побачив, що існує Оркінус Орка 1. Механічно, ні на що не сподіваючись, я відкрив цей клон і уздрів свій старий файл. Уф!
Дрібними зеленими літерками в кінці було написано: «І не соромно вам за вшанування збочинських монстрів, за всі ці захопливі словесні нашарування. Ви отримаєте повчальний урок за свою легковажність. З повагою, жертва китячого групового зґвалтування PAIX». Я зареготав, дуже тихо, самим носом. Террі відчув коливання та глипнув на мене з фотелю. Потім вирішив, що не побачить більше нічого цікавого, і вклався, тицнувши фотель в